Ось це тепер вже кудись на вибуді, цю правду. Написано, всім цьому лише дорівняно, а кожним словом, що поїздить Божик. Що написано, Божик Господа Бога свого. Єдисно, Боже, написано, Господь Бога своїм князь, живе на моєму. Хай це поприлизно, старство небесне. І за мною зроблю ослов цьому людей. Боже, не бойду, бо їхнє царство небесне, боже, не смущені, вони в утішенні, боже, не лагні, зараз підкують вони. Боже, не голодні, справні правди, вони будуть нагодовані. Боже, не волосиві, помилені будуть. Через серце мене бачите Бога, боже, не миротворці, вони знав, боже, мене стану. Боже, не бойду, не за правду, бо їхнє царство небесне. Боже, не бий, я вам не переграда вас будуть. Я буду на вас наговорювати всяке слово до храни мене. Прийде та веселіться нагорода по вашим бликанням всіх. Нагнали прокушу буде перед вами. Веселі землі. Веселі зустріти чи насолити її. Вертається вона вже ні на що, хіба що не вірила. Висипане рекордом ми. Висвіт розсвітлює. На вас вже сховатися місто, що стоїть на Червоні гори. Не перед святиною хоч поставити посудину. Але свічник світ на всім домі. Хай ваше світло світло бере. Ми ще не бачили ваші добрі діла, я посадили все ваше ще не він. Не будемо такі бояри, не ватися, чи прок пішов. Не рвати пішов, але виконати їм. Правді кажу вам, яка не безумля не минеться. Ані йота одна, ані жодна значого закону не минеться, аж поки не збудеться все. Добро, що ви не маєте цих заповідей, цих бійтях навчити, ви не маєте царство небеснім. То виконати, навчити все на велике царство небеснім. Кажу вам, коли правність ваша не перевищить трави, не сікнижників, то красив, то вмовіте в царство небесне. Чули, що було сравнення наказане? Не буває. А хто є? Підпадає він судові. Я кажу, чи кожного гнівця брати свого віддає вже судові. Скоро брати свого рака. Я верховному судові. Перед родині, віддає гідній вогнині. Тому, коли принесеш ти до життєнка дара свого, то згадай, що брати щось має на тебе. Залишив до дара свого першотінником, і піди перемирись перед братом своїм, тоді повертайся мене свого дара. Мариз за своїм заповідником швидко прозний бородич ти. Заповідник судді не віддав. Слушай, послужник до тебе не передав. Щоб ми тебе знизь не вкинули. Правді кажу тобі, не вийдеш звідти, поки не просить останнього шеліга. Що сказано, чи не перелюбу? Я вам кажу, що кожен дивиться на жінку з брехливістю, то вже очі не перелюб серце своїм. Коли право око тебе спокшає тебе, його вибір кинь в себе. Краще тобі, щоб загинув. Не знаю, що я не хотів, як правиця тебе спокшає тебе, візьми і кинь в себе. Краще тобі, щоб загинув. Десь свій членів, аніж до гіни. Все тіло тут було кинене, тако розказано. І дружину свою відпускання, хата сіли цар звідового. Я вам кажу, що кожен запускає дружину свою, крій провіння розпустити. Ти довго їх до перелюбу. Хтось відпущений на перелюбу, чи не перелюбу. Чули, що було страждання наказане. Не клянися правдиво, але виконуй клятву свою перед Господом. Я вам кажу, не крістися зовсім, ані небо, бо вона просто Божий. Ні землею, ні жирок, для ніг отця, ні Єрусалимом, ні місто царя великого. Не клянися головою своєю, бо навіть оні лусеньки не можуть не піділи чорною. Аж слухай, бо так, так, ні, що більше на це ти лукаво. Чого сказано, око за око, зуб за зуба. Я кажу, де притягти злому. Коли ви вдариш ту правочку, то випісаємо мою другу. Хочете позиватися про сорочку, то відай, прощаємо. То силувати тебе буде в дорожній на милі одного, без мене дві. То просто додай. Хоч позичу тебе не відвертається від нього. Чого сказано, люби свого ближнього, не свого ворога. Я кажу, любіть ворогів своїх. Слухайте тих, хто вас проклинає. Творіть добро тих, хто ненавидить вас. Замиліться тих, хто вас переслідує. Чому будете синами отця вашого, що в небі? Що наказує сходити сонцю своєму на злими і добрими, і дощ посилає неправедних і на неправедних. Коли ви любите тих, хто вас любить, таку нагороду маєте, як і вони самі таки роблять. Коли вітаєте тільки братів своїх, то чого ж особливо робити? Чи вани не чинив так? Тож будьте досконалі, як досконало Отець ваш Небесний. Зріться вставляти свої милосині про людьми, що бачили вас. А як ні, то не матимете нагороди від отця вашого, що на небі. Тож, коли чинеш ти милостиню, не сорми перед себе, як то робить у цій мірі обстановок та вулицях, щоб їх бачили люди. Правді кажу вам, не мають вже нагороду свою. Ти коли чиш милостиню, не знати балі рука твоя, що робить правиць твоє. Щоб таємна була твоя милостиня, а отець, що бачить таємні, дасть тобі явно. Як молитися, не будь як хілці міри, що ви приставати і молитися без ног, а не прихесті, що бачать люди. Правді кажу вам, не мають вже нору свою. Ти коли молишся, сокомір, що не зові вері, молитися в це своєму, що в той ні, а отець, що бачить таємні, дасть тобі явно.
молитися не прикати зайв, ті погані. Ми думають, вони будуть висловлені на своє ломовство. Отож, наближається їм. Знає, Отець ваш небесний, чого потребує, чи рівнюється ваше прохання. Тож моліться отак. Отче наш, що живеш на небесах. Засвятиться ім'я Твоє, на хай прийде Царство Твоє, буде воля Твоя, буди та нині. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні. Прости нам довги наші, кому прощаємо винуватцям нашим. Веди нас опробовані, але визволи нас від лукавого, Боже, Твоє Царство і сила, і слава навіки. Амінь. Покрінь вопроси про гріхи їхні. Просить вам ваш Небесний Отець, коли ви не будете людям прощати. Отець ваш Небесний просить вам про гріхи ваших. Постій не буде сумнівів в тілці міри, вони посумнівають обличчя свої, що бачили люди, що постій вони. Правді кажу вам, не мають вже нагору свою. І коли постиш, намасти свою голову, це свої ми, що ти постиш вони виявив людям, а оце своєму, що в тайні, а отець свій, що бачите, є мені десь явно. Не складайте скарби собі на землі, не щеміть ржати, злодії підковуються, накрадають. Оті ж собі скарби на небі, де ні мій шах не нищить, де злодії до них не підкопиться, та не крадуть. Бо скарб мені, де серце твоє. Око, то сиділи мені тіло, лише око буде здорове, то сиділи до мене світле, коли око лихе було, то сиділи буде темне, отож коли світло, що дивіє темряве, то каже, що буде темряве. Ніхто двом панам служити не може, бо в нас ненавидить друг друга любити, а витриматися одне одного знехтує. Не можете Богу служити мамоні. Через тим кажу, не живіться життя своє кажучи, бо мене їсти, що напитання, про тіло своє, що ми тягнемось. Тож найбільше від її життя, від одяг тіло. Гляньте птахи небесні, що носіть, не гнуть, не збирайте колоні. Проте ваш небесний отець годує, чи ж ви набагато важніше за них? Хто ж з вас, коли журиться, зможе додати до зросту свого подаріктя одного? І про одяг що оглупочитись? Гляньте на полі відділи, як зростають вони. Не працюють, не прийдуть. Говорив, що сам Соломон у всій славі своїй не вдягся отак, як одна з них. Коли Бог полює траву, що сьогодні сіє, а завтра до печки вдається, Бог отак задягає, тільки ж краще задягне вас, мали вірні. І з тим кажу, жіться про тясо, каже, чому наїсти, чому напити, їм притіло своє, чому надягнемось. Ваш всього того погане шукають, але знаєте, це ваш небесне, що всього того ви потребуєте. Шукай на перше царство Божої правди його, а все це вам додасться, отож не жіться по завтрашній день. Завтрашній день сам про себе потребується, досить кожного дню свого клопоту. Не судіть, щоб і вас не судили, бо ж ким судом судити будете, будете таким же осудять і вас. Якою мірою ти мірю, такою мірюють і вам. І чого ви зібрати свою заску бачиш? Коли ж власне моці не чуєш. Як скажете правду свого, дай ви йому заску цокот мого, коли колоду власне моці. Самире, ви перш колоду з власного ока, потім побачиш, як мені заску цокот братового. Не китайте світо псам, не розтопайте перел свою перед свиньми, щоб вони не розтоптали їх ногами своїми і обернувшись, не розшматували вас. Просіть йому, Демдана, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожен, хто просто вірше, хто шукає, знаходить, хто стукає і відчинять йому. Ті, що серед вас є людина, що питає своїми садовиками, ні, коли хліб посиде він, або коли рибу посиде мене, подасть йому гадину. Тож, як ви, уші злі, треба добрий дарий свій дітям давати, скільки ж пішов десь ваш небесний, дай добре тим, хто проситиме в нього. Тож, чого батьки бажаєте, щоб чинили вам люди, то я саме чиніть їм ви, бо в цьому законі пророки. Хоч сни в ритмі, посорі в рота, що дорожче що веде погибелі, і багато ходять, висніть в рота, і скажуть дорожче що веде життя, і мало таких, що нагодять. Зріться ваших пророків, що проводять до вас у дежі в печі, всередині ті жовки. Потім кулаки ви знаєте їх, хіба ж виноград на тернині збирають, а в ухві від боріків. Так от кожне дерево добре, родить плоди добрі, а дерево зле, родить плоди лихі. Не може дерево добре родити плоду лихого, ні дерево зле, плодів добре ходити. Всяке ж дерево, що добре плоду родить, зробиться, до гоньку дається. Отож, по їхніх плодах ви знаєте їх. Не кожен каже до мене, Господи, Господи, війде в Царство Небесне. А той, хто виконує волю Отця, може, що не він. Багато прийде мене, то ні, скажуть, Господи, Господи. Хіба не м'ям твої ми прокували, хіба не м'ям твоїм демонів ми вганяли, хіба не м'ям твоїм чудо велике творили. Я їм оголошую тоді, я ніколи не знав вас. Їдь мене всіх твічі беззаконня. Про той чоловік, що слухає цих мислів, та виконує їх. Поїв люди чоловік, поїв чоловік розумно, що з дім збудував на камені. Вона злива, ролиці річки, боя знялася, і надійма такий лаць, він не впав на камені, був він заснований. Той чоловік, що слухає цих мислів, але їх не виконує. Ні чоловіка не бачить, що свій дім збудував на піску. Вона злива, ролиці річки, боя знялася, надійма такий лаць. І він упав, велика була та руїна його. Господь пастир мій, я ніякої нестачі не матиму. Виходь мене зелених луховицьках, ходить мене до води тихої, відправляє душу мою, веде мене стежки праведності, раді мені свого. Коли піду навіть долиною смертної тіні, забою славитися зі мною. І жерло твій посох, вони спокоїть мене. Ти приготовив для мене трапезу приведі моїх ворогів. Намастив оливою голову мою, чаша моя та надмір пиття. Так милість благость буде супроводжувати мене во всі дні мого життя. Я прибуду до вам, Господнього, вовік.
kur bjerë. Nuk pasën osh, ashtu. Nuk pasën osh shumë, ale nuk pasën bukë shumë. Në të shojë, rëdjist. Në të shojë, rëdjist. Në të shojë, rëdjist, rëdjist, rëdjist у Христі. Вам të shojë, любов. Мы вам душоем любовь, вам душоем любовь, любовь, любовь у Христи. Мы вам душоем мир, мы вам душоем мир, мы вам душоем мир, мир, мир у Христи. Мы вам душоем радость. Нас вишоєм любов, нас вишоєм радість, любов, мир, спокій у Христі. Божий дух наповняє мене, співаю я як добрий. Божий дух наповняє мене, співаю я як добрий. Співаю, співаю. Співаю я як Давид, співаю, співаю, співаю я як Давид. Божий дух наповняє мене, молюся я як Давид. Божий дух наповняє мене, молюся я як Давид. Молюся, молюся, молюся я як Давид. Молюся, молюся, молюся я як Давид. Божий дух наповняє мене, то плачу я як Давид. Божий дух наповняє мене, то плачу я як Давид. То плачу я як Давид. То плачу я як Давид. Божий дух наповняє мене, співаю я як Давид. Божий дух наповняє мене, молюся я як Давид. Співаю, молюся, та плачу я як Давид. Співаю, молюся, танцюю я як Давид. Малик Бог любить пташечок, їм їжу подає. Коли Бог любить пташечки, він любить і мене. Так любить Бог, я знаю, любить він. Пташок маленьких любить Бог, він любить і мене. Бог любить маленьких дітей, їм їжу подає. Коли Бог любить діточок, він любить і мене. Так любить Бог, я знаю, любить він. Дітей маленьких любить Бог, він любить і мене. Бог любить лілії в полях, де річенька тече. Коли Бог любить квіточки, він любить і мене. Так любить Бог, я знаю, любить він. Лілі маленькі квіточки, лілі. В полях річенька тече, любить Бог, він любить і мене. Бог любить маленький пташок, їм їжу подає. Бог любить маленьких дітей, їм їжу подає. Так любить Бог, я знаю, любить він. Пташок маленьких любить Бог, дітей маленьких любить Бог. І лілії річенька тече, в полях любить Бог, він любить і мене. Славте Бога, славте ви душею, славте ви своїм життям,
Слав тебе Бога, слав тебе Бога, слава вічная Йому. Його Син спас нас із смерті, на Христі пролив святую кров. Слав тебе Бога, слав тебе Бога, слава вічная Йому. Бог є любов, велике щастя, Бог є любов, любить Він нас. Хай кожний радісно співати та славить, Його хай славить. Бог є любов, Бог є любов, ви гріху служили, Бог є любов, Він вам радість дав. Хай кожний радісно співати та славить, Його хай славить. Бог є любов. Ісус Христос вмирав за мене, мій відкупитель, через нього мені Бог спасіння дав. Хай кожний радісно співати та славить, Його хай славить. Бог є любов. В ім'я Ісуса Христа всі змії, скорпіони, всі сила ворожа, демони, п'ясидіть безодню стадо свиней. Сліві бачите, ви чуєте, німі говоріть. Враження вичищається з ворога. Бараки ти геть, полюбі інші. На кожному континенті, кожного народу, в кожній країні, кожного народу, в кожному народі, племені, язики, ці землі. Сліві віруючі, мертві воскрешайте, хвороб, і шрам сходить вирізів, ударів, опіків. Бога звичається добра новина. Вже ніхто не спокутиться про нього, про Ісуса Христа щедро сходиться. Серед кожного континенту, кожній країні, кожного народу, племені, в цій землі. Слова невіруючих. Коли я виростав в Радянському Союзі, я і їздив у дім молитви на Печкарівки. Було, ми прийдемо Христа розп'ятого, бо пам'ятається. Пам'ятається, коли ходимо в світлях, саме спільно маємо спільно з одним. Скрито цікаво, саме ці слова. Це на горна проповідь якраз мені вийшло, з набіті мову, що я напевно знаю, що треба світлях всім. Щось речі перед ним. Ну, світлях свій, начинається з цього. Коли кров Ісуса Христа і Сина вчає нас всякого гріха. То була голова і вірш, можна самому було знайти. І на балконі іди і більше не греши, або іди собі і більше не греши. Жінку перелюбі зловили. І каже нам, кажуть, перевели її. Наш Христос по землі що писав. Нам свалив Моїсей побагати камням. Він каже, хто з вас зберігає, хай прошкіне камінь своїм словами. Жінку, де твої підійти? Я не обвиняю тебе, іди собі більше не греши. Вони просходилися. Щоб він шали, що робив Давид, коли мав потреба злодні. Як він йшов до Божого дому, служив хліби, з них їсти не можна було, тільки самим священником, дав тим, хто був за ним. Щоб він шали закон, що священки пройшли суботу в храмі, невинні мене, тут більше храм. Коли встали, що дає, милості хочемо жертву, коли пустили невинні. Останівська Господь також себе. Зрозуміло в цьому, що милості хочемо жертву. Що